Магазин я ще не продав, но продаю. Предложения всякие разные были, но те, что надо, нам не подходят. Поэтому магазин продается. Кто еще не бачив, не знает, расскажу. Магазин находится возле центра, проездное место, дуже багато людей, багато хто проїжджає і хороше місто. Ми в ньому торгували, робили більше 10 років, да? Ровно 10. Ровно 10 років, да. Хтось скаже, і перед цим я як ролики знімав, та якщо він такий вигодний, зачем ти його продаєш? Ну, тому що нам все не хватає рук. Об'ясняти, що магазин прибильний, хай саме по собі нічого не дає. Треба везде прикладати руки, вести товар, там, ТСН, укладувати сюди время. Тобто моя жена постійно тут торгувала, їй вдома не було 5 днів в неділю. 2 дні вона вихідна, субота, неділя, 5 днів тупо нема вдома. Нам це не підходило, поэтому ми вирішили його продати. Він прибильний, інтересний. Був би поганий, ми б не торгували тут 10 років. Або якщо б я зараз не займався свиноводством і ще одним ділом у мене є, я б його не продавав. А так я його продаю, тому що по ненадобності. Нам не вистачає на все время сил і вистачає те, що у нас є. Це якби нам вже воно як не нужно, поэтому і продаємо. Отак він виглядає. Це ніша для холодильника, у нас стояв тут здоровий Кока-Кола. Він відкривається, і тут у нас був холодильник. Холодильник я забрав, він... Ну, це пуста сама ніша. Також є все, пластикові вікна, ролети, все працює. Все закривається, все чики-піки. Ось номер телефона, кому треба. Номер телефона, дзвоніть жені Вікі, вона вам відповість. Зараз також скажу вам ціну. Ззаді, пішли ззаді, Вік, покажемо, а тоді покажемо внутрі. Це я приїжджав сьогодні, покосив. В магазині є щотчик, електрощотчик. І також є наружна обща камера, общий вид дорог, магазину і так далі. А так, виходить, оцей дворик, він у нас був обгорожений, такий точно забор шиферний йшов аж сюди. Но з криші, з магазина, окон дуже крутий, зійшов льот зі снігом і завалив цей забор. Труби і азбесту їх прямо одірвало. І так я його демонтував, нічого не робив. Колодець, вода постійно є чиста, хороша. Ну ми її не пили, я не знаю, як її насчет питьової, ми її не пили, чисто... Таке помити руки, помити поли, там сполоснути. Також саме головне є туалет. Кому треба, можете сходити в туалет. Є хороший чердак, покажи Вік. Чердак можна хранити там все, що угодно. Відкриваються дверки, залазьте, бігайте і скакайте там. Є ревізія під самим магазином. Ось, я сюди... Дверки хотів зробити, ну так, стояла шиферина, підперта пеньком та й все. Ну, а взагалі можна дверки, це я зробив, щоб привіз, я там нічого не... Все, щоб контролювати. Все повністю обшито профлістом. Там іде гідропароізоляція і мінеральна вата. Він дуже утеплений і дуже теплий. Поли теплі і самі стіни теплі. Так, да, при мінус 20 дуєчки маленької хвата з головою. Пішли внутрі. Отак з цієї сторони він виглядає. От, бачите як. Ну, підкрасить, я забор кожен рік красив. І всякі ці бордюрчики, клумбочки. Ну, зараз той його красив, він закритий. Ось так внутрі. Займусь ночі світ. Ага. Ось внутрі. Та хай може. Розмір, по-моєму, 6. 6 на 3 або більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, він 8 метрів. Коротше, виходить, по наружу він 9. Якщо снаружи, 9 на 3.
9 на 3. Да, на 3. Раз, два, три. 9 на 3. От скільки міста. Місце нормально. Тут все, нічого робити не треба. Ось камера у нас. Оця камера крутиться, як вам треба. Я вже не пам'ятаю, яка. А так, ага. Це стояло в нас над касою. Та камера – общий вид магазина. І також є кондиціонер. Кондиціонер – робота, відеонаблюдення – робота, все працює. Задовженості ні по чому у нас немає. Тобто в РЕС ми навіть проплатили, що у нас наперед проплачено. Тобто задовженості ніяких нема. Кому треба, переоформимо, зробимо договір куплі-продажі і беріть, торгуйте. Ціна 7 тисяч условних єдиниць американських доларів. 7 тисяч. Дорого-недорого вам думати. Тобто я знаю, скільки я в нього вкладував, коли я його купив і в якому він був в состоянии. Я поки це все зробив його. Я на те время вкладував 60 тисяч гривень или 70 тільки на обустройство снаружи і везде, щоб все зробити. Світ на потолку. Не треба ніде бігати і ходити. Включили все отак. Также есть вытяжка, но я ее закрыл. Ну все есть, электрика полностью, все есть, розетки, там, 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 везде, где вам тільки надо. Можно брать, что не именно под продукты, можете брать под что, кто там что хочет. У нас у Викиной сестры тоже есть магазин на въезде. И долго стоял, продавался, и сейчас продався, ну не продався, в аренду сдався. Взяли в аренду под корма, под кормову базу. А цей можна теж під продукти, під напітки, під корма, під якусь там, я там знаю, шиномонтажку, ще під щось. Ну, тобто тут кожен вже сам рішає. Було б желання. А нам він інтересний, хороший, ну, якщо б він був би в нас один в сім'ї, от одна точка, де заробляти гроші. Да, ми б тільки тут би виділяли час, більше б тут, я й думав, спочатку я думав, оце де в мене йде навес, ось зараз я покажу примерно. Ось отут я думав поставити отак повністю. Ось отак от угла сюди і отут повністю металі зі стеклопластика перегородку, тобто двері і все, щоб було в стеклі. Ну, тобто, ілі ж поварити таке, типу, щось кованку, а тут двері ковані, там, типу, літній такий. Ну, сісти, кофе попити, чаю отут. Ну, ж тут теж місце здорове. От, виходить, це я думав теж, як би зробити. Ось, по ці стовби в мене, ось вони, аж отут закінчуються, несущі. Отак повністю поставити стеклопакети або кованку. Ну, щось таке, коротше. Думав я розширятися, поставити сюди холодильники, зробити. По-моєму, це я хотів зробити для м'яса відділу, а той для продукту, або наоборот, ну щось таке. Цей, щоб для м'яса був, а той этот. Я так думав. Ну так воно діло не дійшло до цього. Совершенно другі діла пішли, а взагалі можна при желанні. Місто дуже хороше. Оце я, поки ми тут косимо, убираємо, вже чоловік 300, мабуть, так. Туди їдуть, туди йдуть, туди этот. Ну, то є місто, движення. Тут ззаді вулиць багато інтересних. Сюди вулиця пішла, сюди на центр. Тобто траса хороша, все, магазин в хорошому сухому місті. Кому треба, обращайтесь і дзвоніть. Телефон ви бачили, ціну я сказав. Ми тут займалися і м'ясо продавали дуже. І м'ясо у нас уходило, дуже було хорошо. Ну, іменно, якщо брати саме м'ясо, от нам його держати для м'яса, то смисла мені особо немає його держати для м'яса, тому що м'ясо в мене і так, реалізація йде непогано. Ну, тобто, магазин не нужен, взагалі, от слова, взагалі. І, виходить, мені Віка тепер допомагає вдома постійно. І постійно вона вдома, а так і сутками не було, чи днями не було.
І воно таке не туди, не сюди, я там не успіваю, вона тут сама треба, то туди їхати, то туди, і то і все таке. Лебідь, рак і щука було. А так, зараз тепер, звісно, це ми з Нового року закрили, январ, февраль, март, апрель, май, 5 місяців, 6 місяць пішов, не нарадимося. Вона вдома, ми все успіваємо, куча свободного времени, і все робимо, на все хватає времени і на отдых в тому числі. Да, щось там плануємо, щось там ще треба робити, щось це. Ну, якби не спішай, все успіємо. Поэтому... Все об'яснив, все розказав. Кому треба дзвонити, скільки там їх минут? 11. Кому треба дзвонити, пишіть. Кондиціонер робить, почистений. Ні, все робить, так, да, кондьор робить, почищений, і заправляли ми його. Да, і заправляли. Все, тумблери, рубильники виключаються, де що перемкне. Вона зразу відключається, що тут, а що там на щочику. Магазин теплий, да. Ну, єдине, що це поміняти лінолеум. Да, лінолеум. Я щось думав, що він менше в длину, а він ще й ого-го. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, 8,5 внутрі, а 9 понаружи. Ну, да, 9 на... На три. Раз, два. Ні, ровно три. 9 на 3. Ось так. Так що кому треба, обращайтесь, пишіть, відповім. Приїжджайте, подивіться, походіть по людям, повзнавайте в людей, що був за магазин, як, що. Вам все розкажуть. У нас, кстати, тут дуже хороші всі люди, і з усіма ми, слава Богу, в отличних отношеннях. І до сих пор з багатьма відсюда, з цього району, чи з цієї вулиці, общаємося. Також не будемо тикати пальцями свиноводами і много-много других людей. Тобто, ну, з багатьма людьми общаємося і зараз по цей день. І сьогодні я вже бройлерів заказав одному, тут живе рядом. Привіт тобі. Олексій. Коротше, так, ну що сказати. Хороше місто, хороші люди. Може, хто з місцевих, там не приїжджих, ну хто з місцевих, наші водолазки, знає, де знаходиться. 7 тисяч доларів, не такі вже гроші сумасшедші. Я просто откуда знаю. Я строїв сарай не так давно, я знаю, скільки треба грошей вивалити на стройматеріали, на все. А тим більше, зараз все подорожало в 2 рази. Поэтому тут і хороше місто, і все зроблено капітально. І це таке діло, що воно не так, що мертвим грузом купив, там щось пішло, не пішло, і воно зависло. Ні, воно все продасться, понятно, всьому своє время. Ну, може комусь надо, отак я скажу. Поэтому вам всього самого найкращого, а нам хорошої продажі, а вам хорошої покупки. Всім спасибо за внимание, і всім пока!